Доброго ранку. На годинок у 7:30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І до події. На вихідних комунальне підприємство «Центр захисту тварин» призупинило свою роботу. Чому це сталося і чи змінилася ситуація сьогодні – далі у сюжеті. Тіло мертвого собаки третій день лежить біля житлового будинку на вулиці Космонавтів, 68А. Заявку на прибирання трупа в комунальному підприємстві прийняли відразу, але прибрати не могли, оскільки Центр захисту тварин не працював. Директор підприємства Олександр Голобородський пояснює, їхній роботі заважали. У нас на вихідні, в суботу працювало підприємство. Були деякі інциденти, вплоть до того, що люди, які стоять під комунальним підприємством, вони намагаються заскакувати на проїжджаюче авто, відкривати тент на ходу, фотографувати щось. Водій після цього, крім того, вони дуже, скажімо так, негарно висловлюються в адресу водіїв, вони їх оскарбляють, вони з ними якось спілкуються дуже агресивно. На почві цього водія нашого Миколи Загатова стався гіпертонічний криз, неділю він вилежав весь день. Зараз вийшов на роботу, але видно, що людина хвора. Вчора ми не виїжджали, тому що на вихідні цей пікет, так називаємо, перебрався під ворота КП. З метою, запобігти конфлікту, я віддав розпорядження в неділю не виїжджати. Де не було кому, обидва водії хворі. Люди, які чергують неподалік від комунального підприємства, свою причетність до припинення діяльності Центру захисту тварин заперечують. Буквально в цю п'ятницю, на моєму дежурстві, при мені. Буквально цієї п'ятниці на моєму чергуванні при мені приїхала машина. З неї вивантажили два чорні мішки. Прямо під'їхала до крематора. Завантажили в крематор, запустили крематор і спалювали трупи. Тобто роботі крематорію ніхто не заважав. Робота йде у потрібному їм руслі. Заїжджають, виїжджають, привозять, відвозять. Наша місія тут – це єдине – контролювати, щоб не було відлову безпритульних тварин без приводу. І не було їх знищення без приводу, як це було місяць тому. Люди чергують групами по 4-5 чоловік щодня. Одна зміна триває до 6 годин. Ближче до підприємства нікого немає. Буває так, робимо обхід, там подивимось, чи горить крематор. А так туди не заходимо. Заїжджаємо, коли собак перевозимо. Я туди приїжджаю, нормально із охоронцями спілкуюсь. І з людьми, які там працюють. Зараз діяльність Центру захисту тварин відновлена. З понеділка зараз зранку, ми побачивши, що вони після того, як ми виставили інформацію в інтернеті, вони перебрались, цей пікет вибрався за ворота Комунтранса, і у нас з'явилась можливість працювати. Зараз машина їздить по городу, збирає трупи в штатному режимі. Прибрати пообіцяли і тіло собаки на вулиці Космонавтів, 68А. Безпосередньо в цю хвилину машина і двоє працівників знаходяться на місці, знайшли цей труп. Я не знаю, з яких причин не перший раз його не знайшли. Мабуть, щось їм недостатньо точно було зазначене місце. Тому що таке дуже часто буває, називають там якесь перехрестя. Насправді він лежить там в 300 метрах, але людина щось помилилася або дають не ту адресу. А зараз вони безпосередньо там забирають його. Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Увечері 13 серпня в Миколаєві на вулиці 9 Воєна біля магазину 24 години стався розбійний напад. Троє чоловіків намагались пограбувати городянина, який відпочивав поблизу крамниці. Це помітив перехожий і спробував втрутитись. Від грабіжників отримав тілесні ушкодження. Після цього нападники зникли з місця події у невідомому напрямку. Постраждалого було доправлено до лікарні. На місці події працювали співробітники поліції. З'ясовуються всі обставини події. І поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Не перемикайтесь.